Доброго ранку, друзі. Прокидайтеся разом з нами. Дякуємо, що свій ранок ви розпочинаєте із програмою «Ранок на ЮА Черкаси». Ви дивитеся «Ранок на ЮА Черкаси», і сьогодні маємо два, як на мене, досить чудових свята. Перше – це Всесвітній день містобудування або ж урбанізації, і друге – Міжнародний день КВК. Тож, впродовж ефіру будемо говорити саме про це. Так, ось Всесвітній день містобудування, він був заснований з ініціативи громадськості і працівників у сфері планування міст і населених пунктів з метою підвищити інтерес у галузі містобудування. Вперше він був запропонований професором університету Буенос-Айреса, випускником Інституту міського будівництва у Парижі на ім'я Карлос Марія Делла Паолера у 1949 році, зазначено на сайті «Ділова мова». Відзначається це свято у більш ніж 30 країнах світу і на 4 континентах. В цей день підкреслюється роль професійного планування і створення зручного та ергономічного міського середовища. Всесвітній день урбанізму являє собою чудову можливість поглянути на планування з глобальної точки зору. Так, також сьогодні ми будемо говорити про Міжнародний день КВК. В 1961 році в надрах бурхливого студентського життя виникла прекрасна ініціатива – це створити справжній клуб цих самих веселих і кмітливих верств нашого з вами прогресивного суспільства, тобто студентів. А вже в тому ж році, 8 листопада, на екранах Радянського Союзу вийшла в ефір перша телевізійна гра цього нового і чудового клубу веселих та кмітливих. На той момент ніхто навіть і уявити собі не міг, що КВК стане однією з найулюбленіших програм в СРСР. Клуб веселих та кмітливих захоплював і захоплює немало молодих і талановитих акторів та авторів, режисерів та хореографів, редакторів та ведучих, а також безліч абсолютно небайдужих до цього руху людей, пише сайт «Ділова.мова.ком». Так, ідея відзначити ось Міжнародний день КВК була запропонована у 2001 році, а запропонував її Олександр Масляков, ведучий і президент цього клубу, починаючи з 1964 року. Ну, ось детальніше про ці свята будемо говорити згодом, ну а поки пропонуємо детально слідити, чим саме запам'ятався цей день в історії. Восьмого листопада відзначають Всесвітній день містобудування, Міжнародний день КВК. Цей день запам'ятався такими подіями. У 1999 році Папа Римський Іоанн Павло ІІ вперше в історії папства відвідав Грузію. У 1975 році в Ризі на кораблі «Вартовий» почалося антиурядове повстання. У 1943 році СРСР засновано Вищий військовий орден «Перемога» і Солдатський орден слави 1, 2 і 3 ступенів. У 1939 році в Мюнхені Тесля Георг Ельцер зробив невдалий замах на життя Гітлера. У 1927 році почалося будівництво Дніпровської гідроелектростанції потужністю 650 тисяч кінських сил. У 1895 році Вільгельм Рентген відкрив X-промені під час дослідів з електрикою. У 1793 році Лувр відкрився для широкого загалу. У 1699 році Петро I видав перший указ про набір рекрутів, що стало початком створення регулярної військової армії. У цей день народилися 1517-й Дмитро Байда-Вишневецький, козацький отаман. У 1656-му Едмунд Галей, англійський астроном і геофізик. 1802-го Бен Холл, англійський міністр праці, на честь якого названий лондонський годинник Біг Бен. 1900 рік – Маргарет Мітчелл, американська письменниця, авторка роману «Віднесені вітром». 1923-й – Кіл Біджек, американський фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики. У 1935-му – Ален Делон, французький актор кіно і театру, режисер, продюсер, сценарист. 1935-й – Дмитро Квецько, український дисидент, радянський політв'язень. 1938-й – Володимир Веклич, український вчений, винахідник. У 1949 році Володимир Веремєєв – український футболіст. За православним календарем 8 листопада День Ангела відзначають Марк, Афанасій, Дмитро, Опанас, Василь та Антон. –
Доброго раночку, прокидайтеся та приєднуйтеся до нас. Сьогодні ми говоримо про Всесвітній день містобудування та Міжнародний день КВК. Так, і далі пропонуємо дослідити, що ж таке урбанізація. Ось урбанізація – це зростання значення міст у розвитку суспільства, яке супроводжується ростом і розвитком міських поселень, також зростання потомої ваги міського населення і поширення міського способу життя у певному регіоні, країні чи навіть світі. А сайт Dundra.gov.ua повідомляє, що на сьогодні найкращі умови для подальшого зростання мають найбільші міста. Саме в них відбуваються найбільші соціально-економічні зміни. Ці населені пункти стають сприятливими для розміщення складних виробництв, розвитку сфери послуг та управлінської діяльності. Також на тому ж сайті вказано, що в умовах соціально-економічної кризи такі міста стають центрами прогресивних змін у реструктуризації господарств, також, а їхні мешканці стають носіями нових суспільних відносин. А абсолютна ж більшість середніх і малих міст виявилися неспроможними втримати існуючу кількість населення. Винятком є суто аграрні регіони, де сільське населення активно мігрує до міст. Кожне місто нашої країни унікальне і прекрасне, а перед нами стоїть амбітне завдання розбудовувати нову європейську Україну і розвивати українські міста. Тож, далі ми продовжимо вас знайомити із актуальною, на наш погляд, інформацією, а просто зараз пропонуємо розім'ятися з нашою руханкою. Доброго раночку, любі телеглядачі! Я також приєднуюсь до моїх колег, тому що вони спортивні, я поки що ні. Не будемо змінювати традиції і розпочинатимемо ранок ось так весело разом із нашим тренером Максимом. Сьогодні він обіцяв мене підкачати за допомогою гантельок, так, Макс? Так, будуть гантельки і невеличкий бонус. Прекрасно. Слухайте, мені сильно такі вправи будуть надскладні. Я справлюсь з ними? Будуть потужні вправи. Щоб накачати великі банки, зараз модно. Прекрасно. Тож, любі телеглядачі, якщо у вас є гантельки, можете брати їх до рук і розпочинати разом з нами. Добре, я теж сьогодні буду без взуття. Я так зрозумію, що це такий домашній воркаут. У нас буде today домашній воркаут. Ми будемо використовувати ще й резинки і невеличкі гантелі. Давайте почнемо з таких невеликих. По одній. А потім ще додамо декілька. Такого яскравого кольору. Прекрасно. Угу. Покладіть поки перед собою, ми готуємось до роботи з собою і у нас невеличка розминка перед початком кожного тобто, тренінгу. Тобто обов'язково ми маємо робити розминку так. Щоразу. Без неї зарядку не робимо. Ну. Не виконуємо вправи з обтяженням без розминки, тому що ви тільки проснулися, невідомо, що там вам снилося, тому щоб ви не лякалися і організм був готовий до навантаження. І так, саме найпростіша вправа – це ми піднімемо плечі і зробимо такі оберти плечима. Ви можете... Так, добре. Я буду так, щоб моя синхронна. Оберти плечима назад. Тепер руки вперед до мене, хочете мене штовхнути і зробимо круглу спину. А тепер зробимо рівну спину і потягнемось вгору. Так, візьмемо міцні руки. Окей. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Руки на стегнах, дивимось на тренера і посміхаємось. Кажуть, мій стоматолог каже, що треба провітрювати зуби, тому посміхаємося завжди. Кругла спина. Отак, рівна спина. Прогнулась, вигнулась, круглу спину, кішечку зробила, рівна спина. Кругла спина, рівна спина, кругла, рівна. У мене просто руки. Боксі, може телеглядачі не сильно помітити, але я вигинаю спину. Вона вигинається взагалі. Так. Руки на стегнах, і ми робимо такі оберти колінами до середини. Ага, до середини. Так, до середини. Чудово. Робимо 10 в середину і 10 назовні. Так, чудово. І трішки поприсідаємо. Присіли, коліна в сторони. Так, тазом назад. І піднялися. І ще раз. Окей, присідаємо. Спина має бути рівною, так? Так, спина максимально рівна. Ми не прогинаємося, так? Спина максимально рівна, тазом назад. Присіли і піднялися. І ще. І у нас така спеціально розвиваюча вправа, тому що ми присіли, зупинились, піднялись на носки. Стали на носках, витримали баланс і поставили руки, поставили п'ятки.
на підлогу. Ще й на балансування у нас відповідно вправити. Так, щоб весь день пройшов стабільно з балансом. І присісти, стати на носки, піднятись, вирівнятись, повернутись. Присісти, стати на носки, піднятись, вирівнятись, повернутись. Окей? Так, десь ви робите 10 повторів, один підхід, цього буде достатньо. А далі ми робимо це саме з гантелі. Беремо свою гантель, тримаємо її двома руками, хай буде так, лікті виводимо вперед, і тепер ми зробимо такий самий рух, а ще додамо роботу руками. Присіли, піднялись на носки, тепер піднялися разом. О, я скажу, це наскільки ускладнює просто. І повернулися в вихідне положення. Ви зрозуміли, любі того, але чи не все може бути так ідеально, як здається на перший погляд? Присіли. А тепер руки подамо вперед, станемо на носки, коліна в сторону, піднімемося вгору і повернемося. Складно координаційна, все розвиваюча вправа, антицелюлітний ефект. Присіли, на носки вперед, супер, піднялась вгору і повернулася. І ще раз, присіли, на носки вперед, піднялись вгору, чудово. Супер! Можна працювати ще з додатковим обладнанням, яке ми зараз візьмемо, це амортизатори плюс гантелі. Тоді руками ми вже не будемо так працювати, а будемо працювати за рахунок наших ніг. І так, з допомогою амортизатора ми навантажимо ще сідниці. Це, я так розумію, дуже важливо і ефективно для дівчат. І так, одягаємо амортизатор трішки вище колінних суглобів. Супер! Беремо нашу гантель перед собою. Вона буде стабілізувати корпус, лікті будуть триматися перед собою. І так, ми робимо таке саме присідання. В присіданні піднімаємось на носки, розводимо коліно в сторону і піднімаємось вгору і ставимо. Нам ще доведеться виводити коліно в сторону. Присіли, коліно в сторону на носки, піднялись. Присіли, таз назад, коліно в сторону, піднялись. І ще раз. Присіли, коліно в сторону, піднялись. О, з координацією в мене трошки поки що не дуже, але через кілька десь занять я вже зможу нормально виконувати вправу, так як ви. Ну дивіться, з координацією не народжуються, тому це чисто тренувальний процес. Я думаю, що пару тренувань буквально, і ви будете робити все те саме. Ви вже нормально робите для першого разу з гантелями, з амортизаторами, все одразу. І ми додаємо ще один рух для сідниці. Руки перед собою, присіли, і коли ми піднімаємось, ми відводимо одну ногу в сторону. Присідаємо і відводимо ногу в сторону. Раз. І слухайте, я відчуваю, коли роблю цю вправу, я просто відчуваю м'язи своїх ніг. Ноги, сідниці, чудово. Будемо знати, що ще у нас додатково працюють, окрім великих сідничних м'язів, ще малий і середній. Маленька сторінка анатомії. Окей, при присіданні руки перед собою, ви вже дуже впевнений користувач гантелі, і виводимо ногу в сторону і згинаємо. Тепер ми додали ще й руки. Видих. Вдих присісти, видих встати. Важливо дуже дихати правильно під час вправи, так? Вдих вниз, видих вгору. І ще два, і все. Добре, закінчили. Лягаємо на спину, сюди ногами. Гантелі перед собою. Тримаємо їх. Ноги тримаємо під кутом 90 градусів, гантель перед собою. Тягнемось за ногою вперед. Супер. І повертаємось в вихідне положення. Раз. За руками вперед. Видих, вдих. Класно. Так само можна зробити, взяти стопами гантель, вивести її перед собою, тримати ноги під кутом 90 градусів, лягти на килим, випрямити спину, м'язи живота підтримують і дихаємо ребрами глибоко. Утримуємо статичне навантаження, статичне положення у вправі. Приблизно десь зробимо 4 сети по 50-45 секунд. Наскільки це буде важливо для вас? Я вже вмираю. Лягаємо. І після того потрібно розслабити м'язи спини. Покладіть гантель, руки перед собою,
розслабте шию, підніміть таз і знімаємо навантаження. Таким чином кожен хребець покладіть на підлогу, в свою чергу обережно, не поспішаючи. Підйом вгору і кожен хребець в свою чергу на підлогу. Дих і видих. Для того, щоб піднятися потім, коли спина розвантажена, можна взяти себе за коліна, піднятися таким чином. Ось такі декілька вправ, які можна використовувати з гантелями і з амортизаторами. Макс, дайте потисну вашу чоловічу мужню руку. І хочу сказати любим телеглядачам, якщо ви не підготовлена особистість, але хочете ось бути таким підкачаним і спортивним, можете розпочинати ранок ось так, як я, елементарно використовуючи гантельку. Дякую, Максиму, за те, що допомогли нам підібрати комплекс вправ із гантельками. До зустрічі. Ну що ж, ми з вами побачимося вже незабаром. Бувайте. Отож, я думаю, ви вже зрозуміли, що ранок варто починати з ранкової руханки, а не з ранкової кави. Ось, до речі, саме ранкова зарядка допоможе прокинутися, зарядити вас енергією та підняти вам настрій. І навіть 5 хвилин фізичних вправ вони можуть принести величезну користь для вашого організму. Переваги ранкових тренувань в тому, що ви ще не встигли втомитися після тяжкого робочого дня. А якщо ви прокинулися в поганому настрої, то ніщо, як гарна зарядка, вам його не підніме. Так, ну я хочу нагадати тим, хто до нас щойно приєднався, що сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день КВК. Прообразом сучасного КВК стала передача Сергія Муратова, яка називалася «Вечір веселих запитань». Програму транслювали у прямому ефірі. Ведучий ставив запитання, а відповідали на них телеглядачі. Проект дуже швидко завоював популярність, знайшов свого глядача, але програма проіснувала недовго. Уже в 1957 році її закрили, повідомляє Вікіпедія. Щороку у кавиківських турнірах беруть участь більше 1000 людей, а виступи відвідують близько 5 мільйонів чоловік. Сьогодні рух клубу веселих та кмітливих захоплює також чимало креативних і талановитих студентів Черкащини. Так, далі будемо розповідати вам не менш цікаву та актуальну інформацію, на мою думку, тож залишайтеся разом з нами. Ну а поки вже варто задуматися, що ж приготувати на сніданок, і як завжди, у цьому вам допоможе наш Андрій Крижанівський. Тож дивимось. Доброго ранку! Сьогодні хочу розповісти про те, як можна приготувати оладки, але оладки незвичайні. Оладки будуть м'ясні. Страва надзвичайно смачна, і для приготування цієї страви ми повинні взяти наступні компоненти. Оскільки ми кажемо, що будуть м'ясні оладки, ми беремо перемелене м'ясо. М'ясо можемо використовувати будь-яке. Це може бути свинина, яловичина, може бути суміш яловичини зі свининою. Також це може бути курятина і, крім цього, може бути м'ясо індика. Тобто на той момент, що у вас є під рукою, можете використовувати 500 грам перемеленого м'яса. Ну, як ви бачите, в даному випадку це курятина. На цю кількість м'яса ми будемо використовувати одну склянку кефіра або ж кислого молока. Крім цього, будемо використовувати борошна 3 столових ложки. Також одне яйце, пів чайної ложки розпушувача для тіста, ну і приправи вже за смаком. У мене суміш приправ для м'яса, я беру її приблизно десь 3/4 чайної ложки. Ну і не забуваємо про сіль. Сіль будемо додавати за смаком. Якщо бажаєте, можете додати сюди також і суміш перців, для того, щоб був чудовий аромат і такий злегка гострий смак. Крім вказаних компонентів, у цю масу ви можете використовувати порізану дрібну печінку. Також січені свіжі гриби. Можна також додати і зелень цибулі або січену зелень. Тобто ви можете збагачувати цю масу будь-якими додатками, все рівно буде надзвичайно смачно. Що ми почнемо? З того, що м'ясо ми перекладемо у миску. Сюди ж ми додамо приправи. Все це підсолимо і старанно перемішаємо. Ми після того, як перемішаємо цю масу, ми повинні дати їй постояти хвилин 20-30 для того, щоб вона просочилася приправами, які ми додали, ну і просолілася.
гарненько. Поки це буде відбуватися, ми підготуємо ще, скажімо так, два складники для приготування оладок. Це у нас буде кефір, перемішаний з яйцем. Беремо ще одну посудину, виливаємо сюди кефір, додаємо, випускаємо сире яйце, гарно розмішуємо і також даємо трішки постояти. В результаті у нас будуть дуже такі смачні оладки. Після цього, як ми все це розмішаємо, також злегка підсолимо і відставляємо в сторону. Це буде друга частина оладок. Тепер у нас залишилося два компонента – борошно та розпушувач. Їх ми повинні просіяти для того, щоб розпушувач гарно змішався з борошном. І вже після того, як м'ясо злегка постоє, просочиться цими всіми ароматами м'ясної приправки, потім ми будемо все це з'єднувати. Тепер ми повинні розігріти сковорідку з олією для того, щоб могли смажити ці оладки. У м'ясо додаємо кефір з яйцем або ж кисле молоко. І будемо поєднувати всі складники. Якщо маса буде досить рідка, ну а для оладок у нас маса повинна бути середньої густоти, як сметана, скажімо так. Якщо маса буде досить рідка, то ми можемо додати сюди ще борошно. А якщо досить густа, долємо трішки кефіру. Регулюємо все це вже в кінці замішування. Тепер набираємо невеличку порцію маси і перекладаємо її на розігріту олію, ну, як звичайні оладки. Смажимо з обох боків до рум'яної кірочки і потім гарячими можемо подавати до столу. Готові оладки ми подаємо до столу разом з майонезом, кетчупом або ж аджикою і обов'язково свіжою зеленню та свіжими овочами. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, до побачення! Доброго ранку та гарного вам дня. Нагадую, ви дивитеся «Ранок» на UA Черкаси. Ми вже сьогодні встигли поговорити про Всесвітній день містобудування та Міжнародний день КВК. А от в США є ще одне таке цікаве, як на мене, свято – це Національний день капучино. Це ж уявляєте, як потрібно любити цей напій, щоб прям таке от свято зробити. Вікторія, на твою думку, це гарний напій, ти полюбляєш? Так, ти знаєш, я обожнюю капучино, звичайно, я стараюся ним не зловживати, але тим не менш мені дуже воно подобається. Віка, а от на сайті компанії Nestle говориться про те, що капучино готується на основі еспресо, який змішується з густою молочною пінкою. Для якісного напою важливо правильно приготувати піну. Вона повинна бути гарячою та достатньо стійкою. Для цього молоко збивають паром. Так, і назву цього напою пов'язують з монахами-капуцинами. За однією з версій, церковні служителі вони дуже обожнювали насолоджуватися кавовим ароматом і смаком. Однак вживання кави не віталося серед релігійних представників, так як він вважався напоєм диявола. І щоб не відмовлятися від задоволення, монахи взяли і придумали змішувати чорну каву з молоком. А існує ще один можливий варіант того, як з'явився цей напій. І він пов'язаний з винаходом кавової машини. Відбулося це у 1901 році. Механізм для отримання еспресо винайшов Луїджі Бетсера. Пари, що використовує машина, стали використовувати для того, щоб збивати молоко і таким чином робити капучино. Так, далі детальніше будемо досліджувати Всесвітній день містобудування. Ну а поки пропонуємо переглянути музичний кліп і подивитися випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря 8 листопада по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів вище нуля.
У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби продовжить зростати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, малоактивний холодний атмосферний фронт, який перемістився на схід, приніс на Черкащину невелике похолодання разом із північним вітром. Завтра наш край залишатиметься в прохолодній повітряній масі. Суттєві опади, малоймовірні, місцями можливі тумани. Друзі, прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що сьогодні Всесвітній день містобудування та урбанізації. Детальніше про сучасний стан архітектури ми будемо говорити із нашими гостями вже за мить. Ну а поки пропонуємо дослідити, які старовинні пам'ятки архітектури у Черкасах ви можете побачити. Цю тему дослідила Галина Мазур, тож їй слово. Нашим містом навряд чи ви звертаєте увагу на архітектуру і замислюєтеся, а чому було побудовано ось, наприклад, цей будинок. Тому сьогодні ми вирішили дослідити цікаву архітектуру Черкас. Допоможе нам розібратися у історичних будинках художниця Дар'я Соколенко. Дівчина розробила, уклала та оформила популярний довідник «Черкаси вражають». За основу свого довідникового матеріалу Даша взяла дослідження відомого у Черкасах історика та науковця Бориса Юхна. Саме його історичні висновки надихнули нашу героїню більш глибше зануритися у наповнення книги. Тут всі ілюстрації виконані від руки або з фотографій, або з натури. Все пройдено, всі маршрути складені і, можна сказати, відпрацьовані і особисто перевірені. Тому хотілося б, щоб максимально людям хотілося досліджувати. Отож, розпочинаємо нашу мандрівку з так званого комплексу Школьникова. Розташований він по вулиці Хрещатик і складається з трьох будинків. Комплекс був зведений у проміжку з кінця 19 століття. Історики вважають власником цих будинків єврейського купця першої гільдії Школьникова. У цій архітектурній споруді можна впізнати елементи неоренесансу. Верхня частина споруди, що лежить на колонах, має чудові орнаментальні фризи та карнизи, а фронтон будівлі вирізняється плавністю та гармонійністю форм. Якраз тут на фасаді можна побачити такі типові для черкаських старих будівель солярні знаки. Це півколо, яке оброблене маленькими такими квадратиками, цеглинками, яке означає сонце. І за стародавніми віруваннями, для того, щоб сонце не впало, його мали підтримувати стовпи. Це як оберіг. І як символ того, що у родині, яка живе в цьому будинку, має бути злагода і має бути сила. Особливістю саме цього комплексу є те, що тут на фасаді вирізблені ініціали власника, яка, скоріш за все, це був Школьников, але ж достовірно цю інформацію важко підтвердити. Цікаво те, що літери ЄК утворюють нову літеру Ж, яка має дуже глибоке символічне значення. Вона є і символом життя, і символом триєдності світу. Це і християнський, і водночас знак, який бере свій початок із язичницьких культур. Якщо ви будете мандрувати повз цього комплексу, зверніть увагу на двері. Вони тут надзвичайні та унікальні. Під час окупації Черкас у роки Другої світової війни тут розміщувалися німецькі установи та мешкали офіцери військової частини. Сьогодні тут розташувалися приватні заклади. Є у Черкасах іще один будинок, який також належав вище згаданому підприємцю. Це особняк Школьникова. Його ви можете роздивитися, спускаючись до долини Троянд. Після будівництва комплексу своєї садиби єврейський купець будував ще один двоповерховий будинок на Старобазарній вулиці, нині замковий узвіз. Якийсь час тут жили родини єврейської громади Черкас, згодом голова Черкаської міської думи. У 1919 році у будинку було Черкаське міське бюро Єврейської соціал-демократичної робітничої партії,
А перед Другою світовою війною тут був штаб 99-ї стрілецької дивізії, яка дислокувалася в Черкасах. Нині цей чудовий двоповерховий будинок нараховує 120 років і служить людям домівкою. Ця будівля, знову ж таки, відрізняється від усіх, оскільки вона має таку струнку будову фасаду. І завдяки тому, що лише от віконні рами і фронтон виконаний в таких напівкруглих орнаментах, будинок виглядає ажурним, хоча в плані він прямокутний і досить простий. Також на цій споруді є маленькі хрести. Це не лише елементи декору, а й символи захисту від темних сил. Що найцікавіше, що ця кована частина будинку теж автентична. А ми рухаємося далі. Мандруючи дитячим парком, ви навряд чи звертали увагу на ось цей будиночок. А у ньому також є багато цікавинок. Наприклад, на цій будівлі на фронтоні цифра 1911. Зазвичай це були дати, коли будівлі зводили, або ж дати якихось визначних подій. Ось далі ми побачимо приклад, коли на фронтоні вказана дата заснування громадського банку і поруч дата, коли його звели. Тобто це теж такі символічні цифри, і просто так ось вони не могли з'явитись на фасадах. Так само тут є декілька дуже цікавих знаків. Наприклад, над вікнами немає напівкруглих солярних знаків, які ми бачили раніше, але там є прямокутний символічний знак, що означає рушник. Ось як раніше наші бабусі на ікони вдягали рушники, там чином охороняли оселю, так само вікна завдяки ось таких ось стилізованих рушників охороняли від нечистої сили, так щоб вона не змогла зайти в вікно. І ось якраз на цій будівлі можна побачити такі невеличкі рушнички. Також у Черкасах чимало споруд, створених за проектами Владислава Городецького, польського та українського архітектора, автора будинку з химерами та собору Святого Миколая у Києві. Дослідники вважають, що митець споруджував у Черкасах не тільки будинки на замовлення думи, а й особняки для деяких заможніх черкасів. На жаль, дані про будівництво кожного з них не зберіглися, тому можна лише здогадуватися про архітектурні авторства Городецького. Втім, точно знаємо, що приміщення чоловічої гімназії, а нині музичного училища, точно належить йому. А чи блукали ви цією вуличкою? Складається враження, що ви зовсім не у Черкасах. Придивіться уважно на споруду музичного училища. Там можна помітити елементи модерну та неоренесансу. Тож, любі телеглядачі, не забувайте, прогулюючись містом, звертати увагу на нашу архітектуру. Здавалося б, Черкаси – звичайне містечко, але тут є багато історій, багато унікальної архітектури. Дякуємо нашій колезі за екскурс архітектурою Черкас. Ну, а ми, як і обіцяли, запросили до нас на гостини архітекторів із Черкас. Це Роман Сорокіл, Леонід Кондратський та Юрій Калашник. Будемо говорити про сучасний стан містобудування. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. І скажіть, будь ласка, чи наше місто Черкаси може бути цікаве для знаних архітекторів і чим? Так, пане Романе. Ну, я не знаю. Напевно, кожне місто представляє собою інтерес і для архітекторів, і для других людей. Безумовно, у нас немає такого, може, динамічного розвитку міста, як сьогодні в Україні, я би сказав, розвивається от таке місто, як Вінниця, от порівняти, чи там Полтава. Але зрушення, в принципі, є. Показати завжди є, що показати. Це робота наших колег, які поряд зі мною, і не тільки наших колег, які тут. Дуже багато архітекторів є, які працюють над тим, щоб місто змінилося і змінилося в кращу сторону. Ну, на жаль, можливо, нема таких об'ємів, які були раніше, коли працювали інститути, коли були державні кошти, виділялися великі на розвиток міста. Але зрушення є. В принципі, показати є, що. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як взагалі дбають про архітектуру, ось цю, про цю старовинну, що залишилася, про будівлі? Взагалі, не тільки в Черкасах, а й в області. Ну, на це питання дуже тяжко відповісти, тому що
на жаль, сьогодні диктує не професіонали, а диктують гроші. Як кажуть, можновладці керують всім процесом, не професіонали. І ми, на жаль, маємо приклади, коли архітекторам приходиться, як кажуть, самотужки десь намагатися зберегти те середовище, яке могло б представляти цінність для майбутнього. Це, допустимо, наша замкова гора, яку дуже хочуть забудувати. Хоча, як можуть навіть майбутні покоління, якщо появляться кошти, можна було б відтворити дещо в історичному плані. Це було б надзвичайно притягальним елементом для нашого міста. Є приклади, коли ведеться забудова, є такі елементи, які вже стали візиткою нашого міста. Вони забудовуються таким чином, що їх не видно. Я такий дуже яркий приклад. От маємо центральний ринок. Оцю таку круглу споруду, вона мала свої, як кажуть, специфічний, як кажуть, архітектурний образ, який вже асоціювався з нашим містом. І що ми зараз маємо? Ми забудовуємо якимось з новим торговим центром, який вийшов майже на червону лінію. Перед ним нічого немає, ніякого майдану, нічого немає. Тобто, виходить, що це якась рядова забудова. Незважаючи на те, що зліва і справа, там ще теж ціла куча рішень. Значить, чому це? Якщо навіть архітектори проти, то все рівно приймається це всякими лівими, правими там шляхами за рахунок того, що можновладці можуть просто купити це місце. Скажіть, будь ласка, чи можна ось регулювати цю систему, ось коли забудовник будує, чи якийсь торговий центр, чи житловий будинок, чи можна от регулювати, щоб обов'язково в ньому були якісь архітектурні родзинки, щоб воно мало архітектурне значення? Чи такого на рівні держави не можна зробити? На жаль, сьогодні вирішальне слово за народними депутатами. Народні депутати, як правило, люди пересічні, їх не цікавить думка професіоналів. Воно має рекомендаційний характер. А якби це було рішення професіонально там містобудівної ради, допустимо, що таке іменно чи може бути, чи не може бути. Або висказані рекомендації, як повинно бути. І це повинно бути основою для прийняття цих рішень. А сьогодні це рекомендації, які можна відкинути просто, як не потрібно. Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, чи є, на вашу думку, ось такі будинки, будівлі, от, які потрібно рятувати, тому що вони на межі вимирання, можна так сказати, на межі знищення? На вашу думку. Я приклад приведу. Музей. Наш музей краєзнавчий збудований в свій час, все як положено, добротно збудований, зараз на крахі закриття. Бо експлуатація така, що він вже не спроможний там існувати, розумієте? Так що, що можна балакати за ті будинки, коли були побудовані ще за часи? У нас практика така, розумієте, побудувати, а зберегти вже як воно буде. Експлуатуємо будинки, поки вони самі не розвалюються. Понимаєте? Грошей нема на те, щоб їх зберегти, ремонтувати, тобто ними користуватись. У нас якось так відносини такі в суспільстві, що ми можемо ще напрягтись побудувати. І все. І вже починаємо його з'їдати, це те, що ми зробили. От приклад Запада в чому заключається? Вони бережуть своє. Другий приклад можу вам привести. Вони бережуть, вони завжди, їх видно завжди.
У нас що не зробиш, все потім розвалюється і все залишається. Ми завжди до знищення. Це, знаєте, це в якоїсь ментальності вже становиться, ментальністю якоїсь. От філармонія до сих пор не можуть її ввести в експлуатацію. Не можуть. Її експлуатують, а ввести в експлуатацію не можуть. Нема акта на експлуатацію, бо вона недороблена. Знаєте, недороблено. Всі, одне крило закрите, воно нема доступу один туди, інше, а її експлуатують, а воно розвалюється. Скажіть, будь ласка, як можна при таких умовах балакати за те, що у нас щось залишиться? Скажіть, все ж таки, якась вихід із ситуації, є щось, кожен з нас, черкащанин, може зробити для того, аби все ж таки зберегти ось те, що маємо? Розумієте, це треба ще державну, так сказати, політику мати в цьому питанні. От. Якщо держава до цього, на це не звертає уваги, нема органів, які би дійсно відповідали за ці справи, то що можна балакати? Скажіть, така ситуація лише у місті Черкаси чи загалом по Черкаській області? Можливо, пане Романе, ви скажете? Я думаю, що це характерно для всієї Черкаської області. Я більше працюю по області і можу сказати, що йдуть такі речі, як для мене, якась деградація, дилетантизм і в результаті, я би сказав, депресія. Депресія в людей, які цим займаються, опускаються руки, тому що, незважаючи на те, що збирається архітектурна громадськість, обговорюють, допустим, генеральний план міста. З того все починається. Мені прийшлося трохи поїздити по Європі, побачити, як розвиваються аналогічні міста, от такі, як в нас, які примикають до моря. У нас прекрасний елемент – це річка. Ну, мало яке місто може похвалитися. Там зберігаються основні принципи. Принцип такий – біля води зона пляжна, зона рекреації, яка, можна сказати, табу для всіх. Незважаючи депутати, архітектор, хто би ти не був, це табу. Далі йде зона пішохідна, велосипедна, і тільки тоді вже йде громадська забудова, там кафе. Ще далі на третьому ряду, скажімо, вже йдуть житлові будинки. І це повинно бути законом для всіх. Ну, в першу чергу, нам природа, Бог дав такі речі, ну, рідко яке місто має таку водну артерію. І якби це зберігалося, а ми збираємося, говоримо про це, ну, частково десь хочемо зробити, а в результаті дивимося, приходиш і забудова. Понятно, людина, яка приїхала в Черкаси, передусім повинна мати можливість пройтися вдоль Дніпра від початку до кінця міста. Во ім'я чого це все робиться? Що стоїть в знаменнику, скажімо так, цього всього? Людина. Все це робиться для людини. Відповідно, черкащанин там чи хто приїхав до нас. Він повинен побачити ту природу. Це саме основне. А вже забудова – це вже подальший крок. Будинки, які на Героїв Дніпра вулиці, біля набережної, в принципі, було б краще, щоб їх там не було, правильно? Ну, для нашої архітектури. Не зовсім. Не так. Трошки, не то, що не було. Вони повинні бути на своєму місці. Так, Іванович? Вони повинні бути на своєму місці. Повинна бути та зона, про яку я говорив, зона рекреації, відпочинку, щоб люди могли підійти до Дніпра, щоб все. А вже потім житло. Воно незручно і для самого житла, коли воно дуже близько стоїть до водойми. Це не так просто. По водному кодексу, навколо такої річки, як у нас, повинна бути охоронна зона 100 метрів. Охоронна зона. І всі охоронні зони повинні вироблятися відповідні умови, що там може бути, а не просто так. 100-метрова зона – це, як кажуть, дуже велика відстань від річки. А в цій зоні може бути пішохідна зона, якісь альтанки, якісь видові майданчики, спортивні якісь плоскосні споруди.
Для того, щоб люди могли вийти, відпочити, займатися спортом, відпочинком і, як кажуть, в той же час збагачувати своє життя. Дуже дякуємо за нашу розмову, але час добігає кінця, тож маємо прощатися. А нашим телеглядачам ми пропонуємо подивитися кліп та новини від наших колег. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря 8 листопада по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів вище нуля. У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби продовжить зростати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, малоактивний холодний атмосферний фронт, який перемістився на схід, приніс на Черкащину невелике похолодання разом із північним вітром. Завтра наш край залишатиметься в прохолодній повітряній масі. Суттєві опади, малоймовірні, місцями можливі тумани. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день КВК, і ми також приєднуємося до цього свята. А в нашій студії сьогодні гості. Це Олег Черкасов, капітан команди «Ну так вийшло» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та Джуніо Агбасога. Також учасник цієї команди. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Олег, звернусь до тебе як до капітана команди. Все ж таки, як вдалося сформувати ось цих учасників, які зараз виступають в КВК? Взагалі, наша команда була сформована дуже і дуже давно. Це десь приблизно 2 роки тому. Але все, як задумувалося, ще близько 4-5 років тому. Ми з моїм найкращим другом грали також в КВНі, але це був шкільний такий формат. І ми собі так надумали, що ми хочемо далі творити це. Надихнулося, тоді ще починалася так формуватися Ліга сміху. Ми побачили перші випуски, і нас це так надихнуло, що ми захотіли самі щось для себе таке зробити, щоб дарувати людям радість, тепло. Потім так сталося, що ми вступили в різні університети. Я в Черкаси, він в Київ на актора. І якось так стало, що втратили ми зв'язок з ним і не змогли вже далі це формувати. Десь приблизно місяць-два я брав участь лише в студентській раді, громадською активністю займався, але чогось все-таки тут не вистачало. І вирішив, ми з Джуніо тоді домовилися, що потрібно робити щось таке і грати, тому що якось скучно живеться все-таки. І ми тоді хотіли започаткувати так свою команду із 7-8 чоловік, форматом КВН надихнулися російським, це міжконтинентальна ліга. І тоді ми провели навіть кастинг в нашому університеті. Тобто все серйозно було, підготовка така. Вищий формат просто. Тоді прийшло чоловік, я пам'ятаю, десь 10, так. Це все одно, це результат. Так, ми слухали, і тоді майже половину ми відібрали до нас. Назвалися тоді «Баба Галя», але щось все-таки не вийшло. І я отак дивився, це були абсолютно різні люди з різних компаній, різної свідомості, і все-таки не вийшли потім. Це вже був десь лютий місяць цього року вже, і Купчин Андрій Іванович мені зателефонував і говорить, що незабаром буде гра, фестиваль, я чув, ти там створив команду, давай, підтягуйся, будемо грати. Я собі почухав голову, думаю, що не виходить. Ми з Джуніо лишилися тоді вдвох. І зателефонував своїй подрузі, яка до цього була в складі, але вона трішки в бік відійшла, свої справи там у неї були. І ми отак втрьох першу гру відіграли, назвалися «Ну так вийшло». До речі, чому така назва «Ну так вийшло»? Це, перш за все, отак, я завжди для себе як гадав. Команда має бути продовженням оцеї назви. І сиділи ми, мозгували, мабуть, десь тиждень точно. І якось не йшло воно. А потім такі,
ну так вийшло. Ага. Як зібрались, так і вийшло. І приблизно так все сталося. І зараз я хочу нагадати нашим телеглядачам, точніше повідомити, що ви є фіналістами ось цього сезону КВК. Все правильно, так? Джуніо, скажи, як часто виступаєте? Тобто, я так розумію, спочатку ви виступали в студентській КВК, так? Так, студентський, а потім вже ось вийшли на такий вищий рівень. Так, ну, спочатку це перша гра у нас була в квітні. Тоді ми пройшли в полуфінал, потім одіграли в полуфіналі, але ми вже грали вдвох, так як у нас в команді спочатку було троє. Це ось я і Олег, і ще одна дівчинка. Ми відіграли втрьох, потім, на жаль, друга гра у нас пройшла, ми грали вдвох, теж прорвалися в фінал, і ось зараз вже чекаємо. Нас буде вже четверо, у нас ще одна дівчинка буде в команді. Тобто сама попросилася, їй сподобалося, так я розумію? Ну вона ще в школі, вона теж грала там в шкільному КВНі, теж, в принципі. А що найбільше вам запам'яталося за вашу КВНську діяльність? Взагалі, це минула гра була, вона доволі така екстравагантна, можна сказати, і сталася вона для нас експронтом, можна сказати. За три дні був написаний матеріал, усе поставлено. Ну, ми зателефонували Андрію Івановичу і сказали, що у нас не вийде грати в фіналі, тому що команда, можна сказати, розпалася, сімейні обставини не дозволяли вже, і часу такого вже, і бажання в деяких учасників не було. І десь за тижня-два до початку я зателефонував і відмовився. І за три дні до гри мені Андрій Іванович телефонує і говорить: «Олег, в тебе що, кишка тонка виступить?» І за три дні до гри виходимо на балкон на 9-му поверсі і давай писати матеріал. Зібралися ще в кофійні на університетській, написалися, за один день відрепетирували все. І грати. Ну, це для мене було спонтанністю, так як я тоді був на роботі, приходжу ввечері додому, і тут така мені новость: ми в полуфіналі. Я так спочатку подивився, кажу: та, мабуть, ти ні, ти що, ти ж, да. Він такий: ні, дивись. Показав мені матеріал, я такий: ага. Да, щось пішло не так. Підставив, ну, так підставив. Так, ну, на жаль, на полуфіналі все ж було видно, що матеріал був написаний незадовго до гри, не особо відрепетирний, так як був такий момент, коли я забув слова, і так дивлюсь на Олега, він на мене, і він мені шепче там: «Кажи, кажи». Тобто і такі моменти були? Так, да, і такі моменти були, ну, так. Ну, все ж пройшли фінал. До речі, ви сказали, що пишете жарти, ось один із жартів написали, коли були на 9-му поверсі, на балконі. Зазвичай, де відбувається цей процес? Можливо, в маршрутці там прийшла якась? Ну, загалом цей процес якось відбувається більше. Ну, щось в голову прийшло, зразу записали там. Ми загалом виходимо... На парах сидите і там... Да, і на парах... не про пари, а про інших. Або Олег, там, наприклад, ми вже в гуртожитку ходить там по блоці і каже: «Джунь, слухай», і розказує. І я так іноді буваю більш цінним, бо він розповідає, а я такий: ну, в принципі, нормально. Ну, а загалом ми більш там виходимо десь, в якомусь кафе сидимо і пишемо матеріал. А от кого ви вважаєте своїми такими головними суперниками? Взагалі, ми самодостатня така команда, і ми впевнені в тому, в своєму матеріалі і в самих собі. Але все-таки команд достатньо, там Зелезвук хлопчина грає, у нього сильний матеріал, потужний образ, займається пародіями. Хулігани Зелених вулиць, у них такий гумор також дуже сильний трапляється. Взагалі всі команди мають в собі цю ізюминку, яка чіпляє глядача, і є своя фан-зона в кожної команди. Тому будемо старатись, будемо рвати фіналі. До речі, запрошуємо всіх, хто бажає, 14 листопада, 18:30, будинок культури імені Кулика. Всі приходьте, буде смішно, буде радісно, щасливі, будемо разом сміятися. Ого, тобто ви зрозуміли, так, 14 листопада, куди треба йти. Так, ще скажіть, будь ласка, ви говорили, що все ж таки от конкуренція є між вами. А чи дружите ви отак, спілкуєтеся ось коли там під час гри, чи, ну, взагалі? Так. Звичайно. КВН – це просто сім'я. Це взагалі траплялися випадки, коли команди грають одну гру, конкурують між собою і разом пишуть матеріал. Ну, це взагалі ні з чим не можна порівняти. Це
немає такого спортивного конкурентства, щоб прямо доходило до чогось такого жорстокого, щоб команди грозили комусь чимось. Все дуже тепло, все дуже класно, нам це подобається, ми знайшли свій шлях самовираження. Тому це реально дуже класно, займатися гумором – це неймовірне просто відчуття. До речі, коли пишете жарти, чи є у вас ось такий момент критик? Ось, наприклад, Джуніо тобі говорить, ти ні, це мені не подобається, цей жарт, давай краще напишемо. Ось так. Ну, чи є суперечки? Так, вони завжди є. Тобто у кожного з нашої команди якісь свої думки з цього приводу і є якісь... Думки розходяться. Наприклад, там для мене є це смішним, для нього це може показатись, ну, щось таке там. Так, але в силу того, що наука гумору – це все ж таки наука, існують свої правила написання жартів, існує своя структура, тому ми стараємося якось відповідати цьому всьому. І все ж таки, коли видно, що коли жарт гарний, то всі це помітять. Існують, звичайно, теми різні, такі слизькі, які декого можуть зачепити якось. Тут ми вже намагаємося трішки осторожніше так ставитися до цього всього. А з приводу написання жартів, вся команда бере участь у авторському цехові, всі пишуться. Це взагалі такий дуже дивний процес, коли сьогодні хтось там сумний прийшов, бац, кілька жартів, в розминку пограли, всі вже сидять, така дружня атмосфера. Так, звичайно. Гумор – це ж та річ, яка дарує нам щастя, натхнення на щось більше, на щось вище таке. І це дуже круто брати в такому участь. Хлопці, а чи є от у вас традиції якісь в вашій команді? Звичайно. Починаючи з того, що перед кожною грою ми збираємося в одному місці, святкуємо, набираємося енергії. І навіть відштовхуючись від того, що в нас існує таке своє затишне маленьке місце, де ми і репетируємо, і пишемо свої жарти. Це, як я вище говорив, кофеїн, а репетируємо, то ми вже беремо документи і ключі в університеті в актовому залі або в гуртожитку, коли там ввечері захотілося порепетирувати. Ага. Там, можливо, вам і черпаєте звідти натхнення. Гуртожитку – це таке місце, де натхнення черпається ложкою. Завжди щось відбувається, завжди є що посміятись. До речі, на які теми найчастіше жартуєте? Ой, взагалі теми дуже різноманітні. У кожній грі своя тема, тому якась закритна тема немає. Намагаємося все-таки відштовхуватися від головної теми. Наприклад, на фінал буде тема студентства, це День студента. Це таке близьке вам. Так. Хто, як не ми, можемо про це жартувати все ж таки. Тому якось... Взагалі цінується те, тому що не дарма дається тема, не дарма сидять судді, які нас оцінюють. І ми намагаємося потрішки брати звідусіль, але от так, щоб виділити, намагаємося жартувати актуально. І щоб це не зачіпало інтереси і почуття різних людей, тому що все ж таки люди приходять туди, щоб посміятися, а не для того, щоб їх ображали там. До цього у нас, в силу того, що ми така... Неопитна команда була. Спочатку у нас були більше такі жарти з приводу наших національностей, в силу того, що я вірменин наполовину, Джуніо наполовину нігерієць, а дівчинка з нашої команди третя, вона взагалі асирійка. Да, в нас і така фішечка була, що ми інтернаціональна така команда. Ми більше цього відштовхувались, так потім нам казали, що, мабуть, треба трошки менше про це, але на другу гру ми ще більше. У нас ще більше було. Тобто людям це зайшло, ці жарти? Людям так, на першій грі, наскільки ми пам'ятаємо по реакції залу, це дуже зайшло. Нам взагалі було дивно. Ми от вийшли, прокайфували від цієї атмосфери, коли ти виходиш, видаєш перший жарт і зал реагує на це. Це так приємно. Це... Взагалі не передаваємо. Тобто публіка вас полюбила все ж таки. Ви виступаєте з двома дівчатами. Так, на жаль, вони сьогодні не змогли прийти, але все ж таки, наскільки складно ось чи легко навпаки працювати ось з дівчатами? Тому що ви два хлопці, у вас там, можливо, ви які на одній хвилі, а дівчата вони трішки може по-іншому. У нас такі дівчата теж
можна сказати, заводнів. Ага. З ними ну, проблем ніколи не було. Тобто вони жарти добре сприймають так. І самі пишуть, дуже гарні ідеї кидають для жартів. Тому... Що от саме найдивніше для мене було, коли там Віка і Валя приходили до нас в команду, я гадав, зараз піде оцей жіночий гумор, там, де просто сидиш і такий розумієш, що о Боже, нащо я сюди прийшов. А це було реально справді класний гумор. І він такий неформатний, не стереотипний і такий дуже різкий, і дуже він так стріляв прямо 10 із 10. Дуже класні у нас дівчата, дуже вони харизматичні. І все проходить у нас завжди на найвищому рівні. Окрім першої гри, коли ми прийшли на виступ, нам головний редактор говорить: «Хлопці, ви виступаєте першими». А це взагалі наша перша гра. Ми зразу так злякалися, гадали, там будемо третіми, четвертими, проходна команда, яка там виступить, і все, все нормально. Нас поставили першими, розігріли зал. Взагалі, коли виступаєш на сцені, першими і останніми виступати дуже складно. Першими, тому що відповідальність. Глядачі запам'ятають початок обов'язково. І їм потрібно подарувати оцей заряд емоцій на подальший концерт. А останніми просто люди хочуть піти щасливими з цього свята, з концерту. І потрібно якось найбільш старатися. Можливо, на другій грі ми стояли тоді четвертими, можливо, тут розслабилися трішки, не було цієї напруги. Але все ж таки нам взагалі сказали, що ми в фінал, мабуть, не пройдемо, тому що п'яте місце ми тоді зайняли, в першій грі третє все ж таки. І ми тоді гадаємо, ну все. Андрій Іванович нам говорить, ну хлопці, ви так якось зраділи тому, що ви не потрапили. Я сижу, просто дивлюся, говорю: Андрій Іванович, якщо ми зраділи, це не значить, що ми там тому, що ми вилетіли. Ми зраділи, тому що ми справилися, ми виступили, і до того ж сиділи близькі нам люди в залі, і нам було дуже приємно за те, що так за три дні самі дізналися, люди так дуже швидко скооперувались і прийшли нас підтримати. Це нереально класно, коли близькі люди вірять у тебе і підтримують. Хлопці, ну ми дякуємо, що цей ранок ви провели разом з нами, що ви прокинулися. І, звичайно ж, у фіналі бажаємо вам тільки перемоги. Дякую. Дякую. Ну що ж, а далі пропонуємо переглянути один із випусків дитячого гумористичного кіножурналу «Байки». Дивимось. Завтра день народження. О, чудова новина! Вітаю! Хіба день народження хлопця неприємність? Новина чудова, але неприємність у тому, що я не підготувала подарунок. Так і ще не пізно купити. Зараз такий великий вибір подарунків на всі смаки. Ви не розумієте. Я всі гроші витратила. Ви часу мені не займете. Так у мене теж немає. Я сьогодні собі купила нові навушники на телефон. У мене теж немає грошей, але є ідея, як зекономити на подарунках. Наташа? Привіт, привіт, Діма. Ось, наче, як ти? Привіт, Наташ. Як ти тут опинилася? Я за тобою стежила. Я навіть не уявляла, що ти такий. Який? Що ти за моєю спиною одразу з двома дівчатами зустрічаєшся, та ще з такими маленькими. Чекай, я тобі все поясню. Не хочу чути ніяких пояснень і не дзвони мені. Дивна вона якась. Хіба тобі такі злюки подобаються? Та ні, вона не така.
Ти що, не міг їй сказати, що в тебе є дві сестрички? Ну ви ж самі бачили, що я не встиг. Не засмучуйся, знайди собі іншу дівчину. Добру, лагідну, спокійну. І щоб нова у ляльки гралася. А я так хотів запросити її у клуб. Наташа, діяла по плану, влаштувала фінальну сцену. А про сцену ревнощів не забула? Угу. Так по-дурному все вийшло. Чому по-дурному? Розповідай швидше. Я ж знала, що у Діви є дві сестрички. Ну то й що, буде знати. Коли дівчина ревнує, значить любить. Так, це ж класика жанру. Бо не одна книжка не обійшлася без таких сцен. Це якось некрасиво. Сьогодні день народження Діви, а я роль окреченої дівчини. Красиво, некрасиво, зате зекономила на подарункові. Не переймайся, завтра помиришся. Не треба буде подарунок дарувати. Діва, привіт! Я хотіла вибачитися. Та забудь, все нормально. Я тут з сестрами гуляю. То ти на мене не ображаєшся? Чому йому ображатися? Йому на день народження, дівчата, стільки подарунків надарували, що ледве в кімнаті. А ще ми у клубі були, цілий вечір танцювали і святковий торт їли. У мене був незабутній день народження. Шкода, що тебе не було. Він хотів зробити для тебе сюрприз. Несподіваний подарунок, розумієш? Ех, розумію. Я хотів, щоб ми вдвох у клубі святкували. Ми допомогли брату тут прикрасити свято дівчачою увагою. Запросив всіх своїх подруг із дитячого садка. Такого веселого дня народження у мене 10 років не було. Ах, краще я йому вітряну куртку подарувала. Далі пропонуємо насолодитися музичною перервою, передивитися випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря 8 листопада по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів вище нуля. У Черкасах вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби продовжить зростати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, малоактивний холодний атмосферний фронт, який перемістився на схід, приніс на Черкащину невелике похолодання разом із північним вітром. Завтра наш край залишатиметься в прохолодній повітряній масі. Суттєві опади, малоймовірні, місцями можливі тумани. Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Я хочу нагадати, хто до нас щойно приєднався, що цього року будинок культури імені Івана Кулика відзначає своє 60-річчя. Детальніше про діяльність цього закладу поговоримо із нашим гостем, директором будинку культури імені Івана Кулика Євгеном Валовенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаємо в нашій студії. Уже така, можна сказати, велика історія у будинку культури імені Івана Кулика. 60 років йому виповнилось. Що можете сказати за цей час? От розкажіть нам історію цього закладу. Історію закладу можна поділити на три таких етапи. Він був створений в 59-му році за рахунок того, що був розформований Уманський районний будинок культури. І близько 30 років будинок культури не мав власного приміщення. Тобто це була творча група, директор, режисер, художній керівник.
і вони займалися, як правило, обслуговуванням різних культурних таких мистецьких заходів, які відбувалися в місті. Наступний етап пов'язаний із бувшим кінотеатром «Мир». Це вже надали приміщення. Там же будинок культури отримав, став імені Івана Кулика. І наступний етап – це от етап, який є сьогодні. Будинок культури знаходиться зараз в приміщенні колишньої тютюнової фабрики. І на сьогодні ми маємо близько 700 учасників наших гуртків і колективів. На сьогодні їх 27. Це і для дітей, і для старшого віку, різножанрові абсолютно, і починаючи вокал, танці, художнє мистецтво. Ну, є колективи, які і виступають, а є колективи, які просто проводять своє дозвілля, скажімо, там приходять до будинку культури. Скажіть, будь ласка, все ж таки, чи відомо, чому будинок культури назвали саме іменем Івана Кулика? Звичайно, це художник такий. В нього була дуже активна дружина. І вона свого часу дійшла, ну вже коли він помер, вона от задалась такою ціллю, що має щось бути на, що її чоловік достойний того, щоб був імені чогось. Ну, якби. І вона аж до президента дійшла, і це все, да, і це все отак от трапилося. І на сьогоднішній день у нас більше 20 картин є Івана Кулика. У нас там є спеціальна така міні-галерея. Ну. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що зараз є багато колективів, це і різних напрямків, так я розумію? Так. Туди може прийти кожен охоче і... Так, звичайно. Тобто звичайно. Кожен... Хто хоче співати, танцювати, провести якось культурно свій час, запрошуємо до будинку культури. У нас відбувається багато заходів, у нас є кілька фестивалів великих. Окрім того, на нашій базі відбувається досить багато концертів. Наприклад, вчора от був концерт чудовий просто Волинського народного хору. І, мабуть, за вчорашній концерт гучність і тривалість аплодисментів була найбільшою за, ну, скільки концертів були. Я не пам'ятаю, щоб так якийсь колектив сприймали, просто це був якийсь фурор. А от яких гостей мали честь ще зустрічати? І хто так запам'ятався найбільше за ці роки? У нас три роки тому, дякуючи міській владі, особисто міському голові, у нас було зроблено капітальний ремонт зали. Тому що до цього зала була такого вигляду, що до нас, ну, приходили, є у вас зал, да, а хто от хоче приїхати, ну там якась зірка, зайшли в зал, подивилися, кажу, ні, будемо шукати щось інше. То після того, як ми зробили ремонт в залі, як ми зробили ремонт в фойє, звичайно, зараз всі, хто бажає виступити, заходять, відразу кажуть, о, все, ми будемо виступати у вас. Ну і з тих, що не, були недавно, то це був Олег Скрипка. Були один в каної, був Тарас Тополя, це з того, що я так пригадаю. Ну, звичайно, для мене саме це от Волинський хор, який був вчора. Я до сих пір просто вражений від цього концерту. Скажіть, будь ласка, ось я хочу повернутися все ж таки до теми, що до вас можна приходити. Скажіть, чи зараз зазвичай як молодь вона реагує? Вона приходить до вас, вона активно бере участь, пропонує якісь свої ідеї щодо там репертуару, щодо інших якоїсь діяльності певного колективу і так, так далі? Звичайно, є багато творчої активної молоді. Я стараюся всім допомогти. Ну, на сьогоднішній день будинок культури має дуже такий графік чільний. У нас небагато приміщень для занять, тому в приміщеннях деяких є по два, по три колективи, які між собою ділять там чи по дням, чи по часу. Ну, в принципі, є і активна молодь, є і активні люди похилого віку, і я вважаю, що всі розвиваються і розвиваються в правильному напрямку.
А от для людей похилого віку, які напрямки, чим вони займаються? У нас є така школа здоров'я, там люди приходять, стрибають щось там, ну таке фізкультурне більше направлення. Є йога для дорослих, ну, зрозуміло. Пенсійного віку, да. Для є 3-4 навіть колективи хорові. Це є і жіночі, і змішані для різного, скажімо, люди, які приходять, вони мають різний рівень підготовки своєї музичної. От є для більш професійних людей, є для менш професійних, які там підтягують. Скажіть, будь ласка, як часто ось ви організовуєте різноманітні концерти? Як вирішуєте, хто буде там виступати? Як складаєте концертну програму? Чи це індивідуально для кожен керівник робить? Кожен керівник робить і хоче хоча б раз на рік зробити концерт свого колективу, так. Але у нас є ще такі програми, які присвячені святам. У нас обов'язково є передноворічний концерт, і дитячий, і дорослий. У нас буде фестиваль, я так вже забігаю далі, що у нас в січні буде фестиваль Різдвяна Коляда вже не пам'ятаю, який рік, ну вже. Традиційно, кожного року. Традиційно, так. Ну і потім там День закоханих, 8 березня, йдемо там пасхальні. Так, календарно, скажімо так, в період не літній, то у нас дуже багато відбувається заходів. А до Нового року вже готуєтесь? Звичайно. До Нового року починаємо готуватися з вересня. І то, що буде, воно, як воно починає з вересня от формуватися, воно так трансформується, і що воно вийде, прийдете до нас, побачите. А це ще поки що секрет, так. Ви не розголошуєте. Ну, будемо слідкувати за афішою, будемо запрошувати вас, щоб ви розповідали. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що вчора виступали в Вінницький хор, правильно? Волинський. Волинський, я перепрошую, Волинський хор. Наскільки у вас є можливість, наприклад, їздити в інші міста і демонструвати всім свої вміння, показувати те, що можете ви? Ну, насправді у нас трошечки інший профіль. Будинок культури, він... Немає такої можливості. Він не то, що можливості, він таких задач не ставить. Ага. Але наші колективи є частими учасниками заходів і по Україні, і наші колективи часто виїжджають на конкурси і за кордон. Угу. Тобто така робота ведеться. Да. А куди за кордон їздили? За кордон їздили. У нас є такий, якщо ви чули, гурт «Буднітай». Угу. Вони майже щороку вибивають кошти якимись, не знаю, способами. Дивами, якимись дивами вибирають кошти, і вони вже де тільки не були. В мене є, я співпрацюю вже більше 10 років з Міжнародним українським культурним центром у Фінляндії, то наших 3 колективи постійно мають концертні тури містами Фінляндії. Здебільшого, от ми 13 числа Септет Сімнот вирушаємо в Фінляндії, маємо 25 концертів. Скажіть, будь ласка, цього року все ж таки Будинок культури відзначає своє 60-річчя. Ви будете грандіозно, так я розумію, святкувати, буде концертна програма. Звичайно. Що саме зможуть побачити черкащани? Можете нам так трішки проанонсувати? Звичайно, я розумію, що всі секрети ви нам зможете відкрити. Чи зможете? Будуть сьогодні гості. Я скажу так, що в нас в історії Будинку культури був такий дует Василя та Діани Матющенків. Угу. Вони сьогодні у нас будуть. Хто хоче їх побачити і почути, ласкаво просимо. Також будуть колективи, які наразі працюють в Будинку культури, які колись працювали, а також запрошені гості, які вирішили нам на наше свято подарувати якийсь свій музичний там, чи танцювальний номер. Тож я можу запрошувати, так. Запрошую всіх, хто нас сьогодні дивиться, до нас, до Будинку культури на 18:00. На святкову ювілейну програму наш творчий дім святкує 60. Клас, дякую. Я думаю, що кого зацікавила ця інформація, ви зможете сьогодні провести вечір, на мою думку, дуже класно, просто завітавши до Будинку культури імені Кулика. Ще скажіть, будь ласка, чи є ось, наприклад, колектив, можливо, яким ви пишаєтеся ось найбільше? От, не знаю, є такий? Ну, я не можу так пишатися найбільше, тому що я є керівником 3 колективів в Будинку культури тільки. Ага. А ще, крім Будинку культури, ще маю кілька колективів. Тому виділяти в Будинку культури, це в мене гурт «Чоловічий Орфей», це ансамбль народної пісні «Ярославна» і «Септет Сімнот».
А скажіть, от яким ви бачите майбутнє будинку культури? Ми стараємося працювати для того, щоб це був найкращий будинок культури, принаймні в Україні. Так, ну ми сподіваємося, тримаємо кулачки, що так і буде. Ми хочемо подякувати вам за спілкування, що зранку завітали до нас на гостини. Дякую вам. Дякую. Ну, а далі пропонуємо переглянути сюжет, ще один випуск кіножурналу «Байки», тож дивимось. Скоро накльовується романтичне знайомство. І з ким же буде побачення? Час покаже. Поки що невідомо. Та дуже цікаво. Але кожен дізнатися. І так подобається. О, та дівчина. О, друже, з тобою все зрозуміло. Я серйозно. Та не вже. Тільки що прийшли у це кафе, а ти вже всіх дівчат привабив. Просто не знаю, що й зробити, щоб сподобатися он тій дівчині. То замови їй каву, чай або солодощі. Ти що, хочеш сказати, що та дівчинка не на жарт? Дівчатам подобається ще три хлопці. Та ні, тут щось не те. Треба знайти інший спосіб знайомства. Треба у дівчат запитати. Вони такі ердовані та в амурних справах обізнані. Але пообіцяв, що питання будуть загальні, щоб вона не здогадалася. Дівчата, скажіть, що для вас чоловічий ідеал? Ідеальний чоловік, він дуже турботливий. Він дуже любить і ніжно ставиться до маленьких дітей. Він піклується за дітками і допомагає їм одягатися. І найголовніше, коли хлопець закоханий, він хоче нагодувати свою дівчину. Завжди купує їй тістечка, шоколадки, чіпси. Купує їй все, що вона забажає. Ось так. Дякую, дівчата. Тест пройшли успішно. Тест? Який ще тест? Це що був? Пікап? Не знаю, що тебе робити? Не розумію. Як з нею познайомитись? А я знаю. Потрібна твоя молодша сестра. Куди ти мене ведеш? Я не хочу нікуди йти. Ти не хочеш допомогти старшому братові? Хочу, тільки відпусти. Тоді пішли скоріш. Оповідай, чим я можу тобі допомогти? Я тебе буду роздягати і годувати. Мене треба роздягати і годувати, бо я вже доросла, я й сама вмію. Мені дуже подобається он та дівчина, але я соромлюся про це сказати. А як я? Як я можу тобі допомогти? Я буду тебе зараз роздягати, а потім годувати, щоб вона побачила, який я турботливий. Ох, які жертви, і все заради брата. Ми
пожаліймо його брата. А що трапилося? Я не хочу їсти бутерброди, я наїлася. Я тут до чого? Подружись нарешті з моїм братом. З ким? З братом? Так, з братом, бо ти йому подобаєшся. Та я не знаю навіть. Так, але немає сил терпіти його турботу і увагу. Доброго раночку та дякуємо, що цей ранок ви провели разом з нами. Але час добігає кінця, завтра вже вихідні і ми маємо з вами прощатися. Так, тож бажаємо, щоб ваші вихідні були насичені позитивними емоціями. Зустрінемося вже в понеділок, бувайте!